найбільші жизнь беруться ніколи. Наприклад, в такому стані, так як не вистачає опадів, відповідно йому вологи. Но що характерно для персика, він може недільку-дві стояти в такому замороженому, навіть засушеному вигляді. І якщо він тільки дістане вологу, зразу він починає оживати. І на очах просто рости. Так що ми вже знаємо характерну особливість персика, і тому не дуже переживаємо по цьому поводу. І ми все так дивимо. Наприклад, цей сорт він буде спілий десь через недільку-півтори. Значить, йому ще рано навіть воду давати. Він спокійно витримає цей період. Ну, вже за тиждень до достигання все-таки йому потрібно дати воду. Дякую. Потерпіть, іще трошки. Мені ж то легше терпіти. А зараз ми включимо. Там прийде. Стали біля нас, розумієш, і почали агітувати. Ну, одним словом, в Ужгороді ми згадали тоді радянську. Був розчет, що не нараз почали там стріляти. Їх просто перестріляють і все, і скажуть, та вони перші почали. Їм сказали, що це провокація. Тут всі відео позбирали, всі камери, все. От самий інтересний варіант, що... Він не встиг перейдітися. Все було так. Леняв, значить, покликав прокурорів, всіх і стенав. Лиш там пиво мали продавати його люди. Це якраз времена рати коли, так? Тоді все було рата або Ріо. Так, це я мала тоді було. Бачите, він трошки продовгуватий. А він взагалі... дуже-дуже великий.